Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Наш вибір 2012» і гість нашої студії Владислав Лук'янов, народний депутат України. Вітаю вас, пане Владиславе. Добрий день, Світлана. Добрий день, уважаємо телезрителі. Отже, ви знову в наступному скликанні будете народним депутатом. Але, власне, наскільки відрізняються ці вибори парламентські від попередніх? Наскільки ви відчули, можливо, зовсім по-іншому і те, що пропорційно-мажоритарна система була вже? Ну, если говорить лично обо мне, это пятая избирательная кампания. И, в принципе, как и четыре предыдущие, мы выиграли. Иначе, наверное, не было бы повода для общения. Но если говорить, в первую очередь, я хотел бы обратиться к нашим избирателям, поблагодарить избирателей Шахтерска, Харциска, Шахтерского района за поддержку. И хочу сказать, что так как мы работали все предыдущие периоды, предыдущие годы вместе, также мы будем продолжать наши программы. Мы будем продолжать работать со школами, будем продолжать работать по решению коммунальных вопросов, по решению вопросов дорог и ряд вопросов, которые у нас с вами еще работать и работать. Если говорить об отличиях и о ситуации. Я хочу сказать, что в этот раз у меня была возможность более близко общаться и тесно общаться с избирателями со всего округа. Мы объездили все села, мы проводили встречи в маленьких городках. Были, в общем-то, приятные сюрпризы. Вы знаете, когда делаешь добрые дела, иногда даже не задумываясь и не думая о чем-то, не планируя, иногда эти добрые дела тебя догоняют в будущем, и они делают для тебя очень приятные сюрпризы. Пане Владиславе, цього року парламентські вибори вважають як одним із найбільш, коли підкуповували просто виборців. Та ні, ви спілкувалися, ви кажете, з виборцями? Я розмовляв зараз з міжнародними наблюдателями, для того, щоб не було заангажированої точки зрения. И кому-то может, я не знаю, вы говорите, что наиболее продажными были. Я думаю, что наших людей обмануть нельзя. И пример тому некоторые регионы, там, где кто-то пытался раздавать кашу, гречку, масло, еще что-то, мы видим, что... Гроши давали. Кто-то деньги, то есть я считаю, это, в общем-то, неправильно. Главное, это идти к людям, услышать, понять их проблемы. И задача депутата – это решать вопросы людей, которые к тебе приходят. Приходят люди часто с самыми больными и кричащими вопросами. Приходят с онкологией, приходят с болезнями, приходят с тяжелыми вопросами, которые не решаются. Иногда обращаешься в правоохранительные органы, иногда обращаешься к друзьям, знакомым, то есть иногда обращаешься к абсолютно незнакомым людям и просишь, протягиваешь, помогите мне, но не мне лично, а помогите человеку, который рядом со мной, потому что у него действительно тяжелая ситуация. Когда таких вопросов решенных, таких людей становится не один человек, не два, не десять, а когда это сотни, людей, у которых в жизни так сложилось, что жизнь обожгла душу, и ты помог человеку, то эти все вопросы, они складываются и ложатся в копилку добрых дел. Ну, в будь-якому випадку, всім допомогти одночасно неможливо, якщо... Миттєво зрозуміло, я погоджуюсь з вами. Що, можливо, варто б змінити стратегічно під час цьомого скликання? Що в роботі... Парламента. То есть, если мы идем от вопросов округа к работе законодательного органа в целом, то у меня нет сомнений, что с одной стороны парламент 7-го созыва будет более сговорчивым, более деловым, более решающим вопросы по существу. Меньше, надеюсь, будет политической трескотни. Несмотря на то, что и слева, и справа мы увидели радикализацию политических настроений. Это говорит о том, что
та ситуація кризиса 2008-2009 года не забылась, не прошла мимо. Мы видим, что неудачная работа прошлой команды, ну, выборы прошли, мы уже не агитируем, мы констатируем факты, она очень сильно ударила по настроению избирателей, по настроению граждан Украины. И в этой ситуации кто-то поворачивается в крайне левым формам протеста, кто-то обращается к крайне правым. В парламенте так само это будет дуже выражено? Я думаю, что как раз наоборот. Этим объясняется то, что тот успех на выборах политиков крайне правой экстремистской формы, так и тех, кто занимает ярко левую позицию. Но в то же самое время, я думаю, что это показывает и всем гражданам Украины, и Евросоюзу. Ведь не случайно мы получили сегодня уже фе от Евросоюза, в том плане, что если такие ультранационалистические партии у вас будут в парламенте диктовать свою волю или свое, это закрывает Украине путь в Евросоюз. То есть это... Знаете, тут еще невідомо, хто кому буде що диктувати, тому это, що вже зараз прогнозують. Це общественне мнение, це мнение западних політиків, експертів, наблюдателей, з которыми... Я не думаю, що ті, хто буде в меншості, зможуть диктувати... Це ж не так важно, що думаєте ви или що думаю я. Гораздо важнее, как складывается общественное мнение за пределами Украины. Хотя Украина не завжди реагує на загальні там думки тієї ж Європи, робить так, як вигідно. Нет, но есть пример Соединенных Штатов, когда решением суда сказали, если наблюдатели приблизятся хоть к одному избирательному участку ближе, чем на 30 метров, их выдворят за пределы Соединенных Штатов Америки. Такие пределы, примеры тоже есть. Это как бы пример развитых демократий, которые считают, что вмешательство во внутренние дела, это, в общем-то, позорит государство, позорит право суверена быть именно сувереном на своей территории. Взагалі, а чи чекають і представники партії регіонів, і, власне, ви особисто, що дійсно ми йдемо до Європи, чи намагаємося якось, куди ми рухаємося? Ну, вот когда говорят, если не звертати говорят увагу, что там... мы идем в таможенный союз, мы идем в Азию, мы идем в Европу, мы идем в Соединенные Штаты, на самом деле мы никуда не идем. Мы даже находимся посередине, да? Нет, мы как были в Украине, мы так и находимся в Украине. И нам нужно выдвигать украинские интересы, украинские цели и задачи, украинскую мечту национальную, украинский путь развития и украинскую победу. Вот что нам надо. И к нам придет и Европа, и построим хорошие отношения с Россией тогда, когда мы будем уважать себя сами, когда мы будем чувствовать себя сильными и уверенными. Вот, а вот эта вот внутренняя меншовартість, я перейду на українську мову, ви знаєте, вона веде до зневаги і внутрішньої, і зовнішньої. Не можна поплюжити імідж держави, не можна переступати через нашу національну гідність. Треба вважати себе українським, українцем з великої букви. Пане Владиславе, ну от зараз ви кажете дійсно, можливо, там правильні речі, чи гучні, вам... чи загальні. Ви знаєте, я кажу те, що всередині. Що саме може бути от, дійсно підтвердженням ваших слів? Як Україні? Це буде виражатися в парламенті, чи це буде виражатися в наших високих заробітних платах, що люди зможуть себе так відчувати? Ви знаєте, високі заробітні плати, вони є відбиттям високої якості праці, високої результативності. Не можна отримувати високу заробітну платню і погано працювати. Тому що фірма, якщо, ну, якщо взяти підприємство, фірму якусь, якщо підприємство, де ви будете працювати, буде сплачувати вам більше, ніж ви можете заробити і принести прибутку для підприємства, то ця фірма збанкрутіє. Тому дуже важливо для того, щоб ми підвищували свої соціальні стандарти, реально підвищуючи конкурентну спроможність нашої економіки, щоб ми збільшували якість праці на підприємствах. Це мусять бути і умови для працівників, і результати роботи. Ми мусимо виробляти, продуктивність праці мусить бути вищою, вона мусить бути більш ефективно організована.
Ми мусимо бути більш конкурентно спроможними, тобто більш економічними, більш розумними, більш продуманими, шукати найбільш ефективні рішення, якщо ми перейшли з вами від політики до економіки. Ну, якщо повернутися в економіку і роботу парламенту, то так само можна було б вираховувати зарплатні за те, що був не повний сесійний тиждень, а один сесійний день. Ви знаєте, якщо так вже розподіляти. Не можна оцінювати ефективність роботи парламента трудоднями, якщо так казати. Ефективність парламента мусить вираховуватись в формуванні політичної волі, принципових позицій, вимог до уряду. Я вважаю, що парламент, який буде сформовано, і в якому половина людей прийде по мажоритарним округам, я вважаю, що ці народні депутати будуть більш вимогливими до роботи уряду. Ми мусимо підвищувати ефективність використання державних коштів. Це вже в мене говорить один з керівників бюджетного комітету. Тому що ті закони, які ми приймали, ну подивіться, що ми зробили за ці два з невеликим роки, які партія регіонів сформувала урядову команду і більшість в парламенті. Ми прийняли новий бюджетний кодекс. Що він дав? Він дав можливість планувати роботу держави не на рік, як це було. Так, рік відпрацювали і як діжавю, забули, що було, і починаємо все спочатку. Маємо горизонт планування 3 роки. Ми плануємо макроекономічні показники на 3 роки. Ми приймаємо програми розвитку. Ми бачимо, що ефективність державних видатків ми оцінюємо сучасними інструментами, так званим програмно-цільовим методом. Це дуже важливі речі, які повинні працювати. Зараз потрібно розробляти більш детально механізм використання цих інструментів. Це дуже важливо. Ну, от ви тут зачепили тему, що вас говорить уже керівник бюджетного парламенту. Перший заступник голови бюджетного комітету. Взагалі, тому склад комітету буде переглядатись? Комітетів усіх, безумовно, взагалі, наскільки будуть, яким чином розподілятися? Я думаю, що більшість народних депутатів, які входять до нашого комітету, вони пройдуть до парламенту, я в цьому впевнений, тому що це люди, у яких і я чомусь навчався, вони в мене чомусь навчались. Це люди, які з повагою ставляться до людей, завжди прислухаються до громадської думки, до людей, які звертаються. Тому що я бачив, що досить часто ми приймали рішення, які конче потрібні були для того, щоб вчасно підвищити заробітні плати, вчасно прийняти рішення стосовно соціальних видатків. Ми опрацьовували і підтримували ініціативи президента Віктора Федоровича Януковича стосовно збільшення пенсійних виплат, соціальних видатків, видатків ветеранам війни, праці. Тобто досить великий набір урядових, управлінських рішень ми підтримували законодавчо. І це важливо, коли уряд може спиратись на сталу, впевнену більшість в парламенті, і коли цей механізм працює без будь-яких відхилень. Ну, ви згадали ще про уряд. Чи буде він змінюватися на сам кінець розмови? Наскільки він буде перенашуватися? З вашого дозволу перейду на російську мову. І так, якщо спілкуватися, то байдуже. Але я знаю, що є глядачі, яким більш приємно слухати російську мову. Є частина людей, яким краще сприймати українську. На сам кінець, скажіть, чи якщо ми говоримо о можливих зміннях правительства, то здесь нужно посмотреть на законодательную базу. Мы видим, что функции парламента – это назначение премьер-министра. Практически законодательно остальные функции не относятся к компетенции парламента. Я не буду говорить, кто, что, в какие сроки, в каком порядке. Раз мало времени и неинтересно, давайте говорить тогда о главном вопросе. Я думаю, что новая правительственная команда будет компромиссом нового большинства в парламенте. И я думаю, что президент прислушается к парламенту
и даст свой сигнал для парламента, и парламент услышит президента. Я уверен, что мы построим конструктивный диалог, безусловно, учитывая мнение главы государства. Но все-таки змины будут. И я думаю, что это мнение будет решающим главы государства. И мы поддержим те предложения, которые сделает президент України Віктор Федорович Янукович. Дякую вам, пане Владиславе. Нагадаю, у проєкті «Наш вибір 2012» був народний депутат України Владислав Лук'янов. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.